Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на унікальній події, яка має назву «Гольф на шпильках». На жаль, в мене і сьогодні, і завжди шпильок немає. І я дуже сподіваюся, що, можливо, ми побачимо якихось майстрів спорту, але кого нам точно обіцяють – це зірки українського шоу-бізнесу. Тож, ходімо! Пані Лілія, я вас вітаю. Я взагалі не граю в гольф. Так. Все колись трапляється вперше, я не знаю, як трапиться сьогодні. Можливо, я просто подивлюся, заряджуся, запалюся, не знаю. Але для мене це загадка. Я знаю, що просто наші дівчата, вони взагалі богині. Вони можуть грати в гольф навіть на шпильках. І, звичайно, ви будете цим всім ділом керувати, тому що ви сьогодні ще і величезну місію несете, ви ведуча сьогодні. Це для мене така, знаєш, гарне виправдування, чому я не граю в гольф. Якщо що, я беру за мікрофон і все, починаю вести далі, активніше. І, звичайно, я вас вітаю з другим святом, яке було у вашому особистому житті. Ви нещодавно народили немовля і, звичайно, уся Україна вас вітає також і величезні вітання вам. Як вам бути в ролі і ведучої, телеведучої, і мами? Прекрасно. Так? Це встигаєте? Я навіть не можу сказати, що це робота. Для мене це якась необхідна, я не знаю, шпаринка, в якій мені легко дихається. Яка ще годуюча мама може похизуватися тим, що вона о 4-й ранку вона прокидається не тому, що треба в кадр бігти, а тому, що їй треба погодувати дитину. Гарне виправдування. Я встала в 4-й ранку і в 5:30 я вже на ефірі, і в 9-й у мене закінчився робочий день. Прекрасно. Мені здається, як для молодої годуючої мами це найкращий режим, який може бути, і потім ти весь день, ти належиш лише своїй малечі. Вам би запропонували, сказали, ось, наприклад, $50 вхідний квиток, але вони підуть на допомогу благодійності. Ви почали б грати тоді у гольф? Безумовно, так. І єдине, що я дуже не люблю кричати про благодійні справи. Якби це зробили тишком-нишком, ну, щоб ніхто про це не знав. Але сьогоднішня ваша роль, вона тишком-нишком точно не пройде. Тому я вам бажаю гарного сьогоднішнього свята, дня незвичайного ведення. Перше питання. Скажіть, будь ласка, як часто ви буваєте на шпильках? У моєму житті це було, мабуть, 2 рази. Один раз, коли ми робили капустник в коледжі мистецтв, де я навчався у хореографічному відділу. А другий – це було у ефірі каналу музичному, де я працював ведучим. І у нас був такий ранковий ефір на тему блондинки. І я грав блондинку таку Гадю Петрович Хрінову. Ну, по вам то точно не скажеш, що ви грали блондинку. Ну, я був з щетіною, у мене тоді не була такої бороди. І на мені був парік і все. Надувні. Ось колись з нашим музикантом-колегою Діджей Лютік знімали кліп на пісню «So much more», в якому 22 дівчини грали в футбол на шпильках. Ото було складно. Пані Юля Войс, вітаю вас, дуже приємно завжди бачити. Доброго дня. Ви як часто граєте у гольф? Если честно, раз в году получается, что я играю в гольф, потому что я никогда почему-то не пропускаю это мероприятие. Но, во-первых, оно мне очень нравится. Здесь собираются все самые красивые, интересные женщины, успешные нашей страны. Можно сказать, действительно смело так оно и есть. Вот. Приятно быть одной из них. Ну и, скажем так, из года в год я понемножечку улучшаю свои навыки. Потому что сказать, что у меня вот страсть к гольфу, ее нету, но здесь вот действительно настолько хорошие тренеры, что я заметила, что навыки остаются из года в год, вот как бы получается, что все лучше и лучше. А вы играли в лунку, забывали? Нет, было такое, что я не ударяла даже по мячику. Це уже классно. Но я как бы вот попадала в кружок, да, где там десяточка, то есть почти очень близко к центру. Там место второе было как-то вроде, или третье в нашей команде. Ну і, звичайно, найголовніша мета цього заходу – для того, щоб гроші, які зібрані, передавати на благодійність. Як ви ставитесь до цього? Чи часто ви берете участь в таких будь-яких концертах, заходах, фестивалях, які є як благодійні? На цьому ви не заробляєте. Ну, если честно, я очень поощряю такие мероприятия, потому что помимо того, что люди просто приходят друг друга увидеть, пофотографироваться, дать интервью, да, скажем так, попиариться, грубо говоря,
каждый вносит какую-то свою небольшую лепту, и таким образом получается какая-то определенная сумма, которая может быть полезна или тому, или другому детскому дому, вот, или какой-либо организации, которая нуждается в этом. Посему, как бы, организаторы молодцы. Ну, на самом деле, они молодцы. Я думаю, что сегодня, надеюсь на это, у них получится собрать какие-то существенные деньги, и мы кому-то поможем. Это будет очень здорово. Красивий, молодий, молодий тато. Тимуре, я вас вітаю. Дякую. По-перше, сьогоднішнім днем і, звичайно, те, що ви стали нещодавно татусем. Так, дякую. Сьогодні буквально 2,5 тижні. Як? Уже, так? Mm-hmm. Як манюню звати? Мія. Мія. Мія Мірошниченко, скорочено Мімі. Так, я бачив всі хештеги у вас в інстаграмі. Мімі Тимуровна, так. Ну і, звичайно, що ви тут сьогодні робите? Ви просто споглядач, або ж, можливо, ну є така певна інформація, що саме ваша дружина, вона на шпильках також бере участь. Так, вже залишила мене одного з Мією і пішла. Ну, власне, мамі потрібно трошечки розвіюватися, так, тому що вдома сидіти і щодня займатися одним і тим самим, воно трошечки, скажімо так, буденне життя, так. Тому ми сьогодні із задоволенням прийняли це запрошення, і поки мама зараз буде відпочивати, я от на хазяйстві, як то кажуть. Вона вперше грає у гольф? Наскільки я знаю, вона колись пробувала. Не впевнений, що гарно виходило, тому що з першого разу майже ні у кого в гольф гарно не виходить грати. Ми знаємо, що гольф, він дійсно дорогий вид спорту. І, наприклад, не простіше, ми знаємо, що сьогодні це також дотично до благодійності. З іншої сторони, чи не простіше взяти ті кошти, що було витрачено, наприклад, на квиток, на цей весь захід, і передати відразу на благодійність? Ні, ну можна ж і так робити. Просто багато людей, наприклад, ну там є кілька категорій людей, так, які там тихенько собі комусь допомагають, які нікому не допомагають, які роблять вигляд, що допомагають, так? Тому, в принципі, це така можливість, наче ти гарно час проведеш, так? І ще й благородну справу зробиш. Тому, в принципі, мені здається, навпаки, чим більше якихось таких благодійних заходів, немає значення, що це буде, чи то гольф, чи то, я не знаю, там командне прибирання вулиць, чи ще щось. Шахи, все що завгодно. Головне, щоб це дійсно направду допомагала. Да? А ти вже знімаєш, да? Молодець. Красиво. Пані Наталі, я вас вітаю, добрий вечір. Як завжди, вас дуже приємно бачити. І, звичайно, я не міг не помітити те, що ви вже готувалися, ви на шпильках. Це єдине, що я зробила для гольфа. А вас виходило, ви брали участь, ви пробували себе пограти у гольф? Так, звичайно. Я навіть влучно попадала по м'ячику і кидала його на 250 метрів. То ви крута. Я дуже молодець. Ви крута тінюшка просто. Не похвалиш себе, ніхто не похвалить. Це точно. Ні, що я вас хвалю, ви завжди молодець. Сьогоднішній захід, ми знаємо, він є таким благодійним. Щомісяця. Щомісяця. Є поняття десятина, яке ніхто не відміняв. І обов'язково треба направляти десяту частину від того, що до тебе прийшло в фінансовому вигляді, на благодійність. Ось у нас є 4 конверти. Це такий буде як майстер-клас від Наталі Валевської. Перший конверт для чого? Ну, комунальні, наприклад. Так. Другий. Так. Їжа. Їжа. Да. Третій. Ну, от, наприклад, може бути там одяг, якісь приємності, які треба обов'язково собі робити. І четвертий. Ну і четвертий, там частина коштів йде на благодійність, і частина там на оплату бізнесу і так далі, інвестиції, різні там якісь речі. Я вам побажаю, як вже озвучено було, п'ятий і шостий конверт. П'ятий нехай буде для листівок від вашого коханого, а шостий для гонорарів від ваших клієнтів. Приємно, дякую. Да? Я собі також цього бажаю. Дякую. Сергій Георгійович, я вас вітаю. Добрий вечір вам. Сьогодні у вас проходить унікальна, мені здається, подія для України. Гольф на шпильках. Як часто така штука відбувається? Ну, була б моя воля, кожен день би проводив. Ви ж видите, да? Ну, а вам особисто подобається? Да, ні, для мене це робота. Красивих дівчинок смотреть, звісно, подобається. Але спробуйте цей огород скопати для того, щоб це все відбувало. В результаті, ви ж видите, всі веселяться, відпочивають, радуються. Кроме того, ми ж робимо хороше діло, ми популяризуємо спорт, який поки в Україні не дуже популярен. Ну, таким екзотичним способом нам, тим не менше, це вдається. З іншої сторони, фінансове. Я, наскільки знаю, що в Києві для вас конкурентів немає. Поки в Україні гольф бізнесом не став, але ми гольф кормимо за счет того, що у нас великий комплекс, тут є там орендатори, ресторани, там різні мероприятия. Тобто гроші заробляємо там, а гольф – це дотаційний вид спорту.
И, насколько я знаю, один из найдорожчих, мне кажется. Нет, это заблуждение. На самом деле, у нас корзина мячей вместе с клюшкой стоит, по-моему, гривен 200 там, или 150, я точно не помню сколько. Ну, то есть любой студент накопил деньги, может прийти поиграть. Я вам бажаю только развитку и, конечно, чтобы на таких заходах мы еще бачились с вами не раз. Я вас вітаю. Мені так здається, що чоловіків не доволі часто побачиш на таких заходах. Що вас сьогодні привело на цей захід? От ви зараз пошутили? Ви бачили цих красивих дівчинок? Тож ваша робота. Ой, я вас умоляю, звісно, да. А тих, що не красивих, ми таки зробимо красивими. Ви просто бачили цих... Я не мог не прийти. Я проходив мимо, я зрозумів, здесь, вот здесь сьогодні епіцентр красоти. Здесь епіцентр праздник, вот веселі. Вот поэтому і зайшов. Ну, мені здається, вам тоді з іншої сторони потрібно ходити, казати, бачу... Ні. Бачу, яка красуня прийшла, то моя робота. Ми ходимо по-другому. О, дівчинка, вам к нам. На вашу думку, що ж є такою основою краси? Правильний ніс, губи, вуши, що там? Основою краси зараз де? Зараз здесь или вообще везде? Загалом. Когда видишь красивые глаза, вообще красиво. Коли я збирався на захід, я думав, що зможу також пограти, навчитися, як це робити. Але, на жаль, у мене шпильок не знайшлося. Зате я подивився на красивих дівчат, ну і, звичайно, познайомився із красивими чоловіками. Це була програма «Ого, які люди» на першому діловому. Тож, грайте, вигравайте і дивіться програму «Ого, які люди». Мене звати Едуард Льоза, почимось бувайте.